Надати Україні чітку перспективу членства в НАТО та ЄС закликали учасники парламентської асамблеї НАТО, яка завершилася у канадському галіфаксі. Про це йдеться у спеціальному звіті під назвою Протидія російським гібридним загрозам оновлення. Окрім цього, у документі міститься заклик до розв'язання проблем так званих сірих зон у східній Європі, мовляв, залишаючи там країни у невизначеності, захід заохочуватиме подальшу російську агресію.